В одному з кафе Смолінської громади безкоштовно годують українських захисників. Щодня частують більше 300 осіб. Цей волонтерський рух утворився завдяки потужній роботі громади селища, говорить Оксана Тарас. З 24 лютого була самоорганізація, і не можна відмітити навіть тих дівчат. Створився такий волонтерський штаб в нашій громаді, в селищі. Дівчата плели сітки, і вони по сій день їх плетуть. Тоді почали готувати гарячі страви та привозити на трасу. Коли воїни не мають часу, щоб пообідати у кафе, їжу їм видають з собою на виніс. Якщо хлопці не встигають поїсти, в нас були такі випадки, коли їхали колони, і ми їм готували з собою їжу, складали в ящички. Даємо пакети, в яких складено речі першої необхідності, від вологих серветок, закінчуючи пиріжками. У знак подяки за гостинність військові нерідко залишають у кафе прапори зі своїми підписами. Найбільше українські воїни полюбляють вареники, говорить волонтерка. Взагалі їм, мабуть, подобається спільне таке враження, що люди для них роблять, і вони дуже вдячні. Вони кажуть, ви наша підтримка, ми дуже дякуємо. А це пиріжечний батальйон, який складається з 8 господинь. Щодня жінки готують близько 500 пиріжків. Пекарню організували у місцевій бібліотеці. Коли побачили, що скільки знесли всяких продуктів, ну, вирішили так, що війна війною, але ще там як-то бит на фронті ще не налагоджений. Випічку передають у кафе, де нею пригощають захисників. А на підтвердження того, що пиріжечний батальйон реальний, господині демонструють шеврони. Все ручками своїми. З любов'ю. Да. На початку широкомасштабної війни жінки купили український прапор. Поки не розпаковують, планують вивісити його на вході бібліотеки у День перемоги. А тим часом готують наступну партію смаколиків для захисників. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.